Спекотне літо на Закарпатті розпочало ще всередині весни. Ті, кому сімейний бюджет не дозволяє зібратись на море, шукають варіанти відпочити у регіоні. Прохолодні річки та озера спекотні дні приваблюють велику кількість людей. Однак відпочивальники забувають про найголовніше. Згідно українського законодавства, річка Уж, як і інші водні артерії Закарпаття, мають статус гірської, а тому купатись в них категорично заборонено. Нещодавно міськвиконком погодив перелік місць для відпочинку біля води. Таких в обласному центрі, як і в попередні роки, одне. Щоправда, погодження не має жодного відношення до купання, адже Уж – гірська річка, тому заходити у воду влада заборонила. У нас діє заборона вже напротязі багатьох років щодо купання на території нашого міста в річці Уж. Але зона відпочинку, де можна проводити свій вільний час, у нас передбачена це набережна, де знаходиться у нас дитяча залізниця. Це буде зона, вона зона облагорожена, викошена, там є громадський туалет, є смітники, де воно прибирається, де можна в свій вільний час мешканців нашого міста проводити. Цього року на водоймах області вже потонуло 23 закарпатців. Тільки на минулому тижні жертвами води стало троє осіб. Всі випадки трапились на водоймах, де купатись заборонено. Однак це не лякає людей. Та слід зауважити, що в області таки є місця, де відпочивальники офіційно мають змогу відпочити на воді. Щоправда, їх не надто велика кількість. У нас в краї зафіксовано 6, по 2 у Тячицькому, Хуцькому і Берегівському районах. Всі вони пройшли обстеження нашої групи водолазно-рятувальних робіт, тобто акваторія одна у них безпечна для відпочинку, там цілодобово чергують рятувальники, які за необхідності нададуть допомогу людям. Рятувальники вкотре закликають закарпатців дотримуватись правил безпеки на воді, тим самим вберегти себе, а інколи й оточуючих від летальних наслідків.